Лада Радіо. Причини провала у житті чоловіка. Господь указує нам, що якщо ти віруєш во Христа, у тебе під ногами твердое основання, навіть якщо ти на воді. Чому нам так важливо то знати і розуміти? Бо апостол Павел називає нас, християн, Божим строєнням. Божа хижа, Божий дом, котрий Бог строїть Духом Святим. Тобто з нас Бог строїть будущих учасників Царства Божого. Подобно тому, як спортсмена готують, так йому дають спеціальну одежу, спеціальну обув, спеціальні інструменти для тренування. Питають його не хоч як, а спеціальна дієта спортсмен має. Так формують і спортсмена будущого олімпійського ігрока. Дух Святий в Церкві Христовій формує із нас, православних християн, будущих учасників Царства Божого. А тому і ми теж маємо спеціальну одежу, маємо свої пости, свої молитви, свої духовні труди. І головне, в основанні православної, візантійської, кирило-мефодіївської 1150-літньої церкви в нашому краю, в основанні Христос, Син Божий. Маса людей донині старших, котрим по 50, по 60, по 70 років, помнять, яка маса людей, коли прийшли визволителі після війни Другої світової, на танках прийшли сюди і попиталися нав'язати нам атеїзм, подмінити нам Ісуса Христа із основання, підсунути научний атеїзм. А народ не вірував. І тоді, пришедши на танках совєтських, сказали: «Отсталий народ, неграмотний народ». Народ неграмотний, котрий усі у селі читали по церковному, усі співали в церкві. Це неграмотний народ нині по всій Україні, по всій Росії не знайдемо такого народу, як у нас, щоб во время літургії люди мали богослужебні зборники, щоб вся церква співала. Такого феномена ніде не є на світі, крім нас, карпатських русинов. Радіо Лада. Радіо Лада. Ми не дали вибити з-під себе основання. Основання Христос і Ісус. Кирило і Мефодій так добре навчили наших предків, що до сьогоднішнього дня ми вірні діти Божі канонічної православної церкви. Ви слухали передачу «Причини провала у житті чоловіка». Най Бог дасть, щоб кожен, хто слухає нас, і всіх наших русинов, най Бог охороняє від провалів сімейних, личних, національних, духовних. Бо тут на землі аж будемо уважні, осторожні, можемо обійти всякі ловушки, обмани, приманки, остатися вірному візантійському православію і своїй русинській національності, сокотити свій язик, культуру, аби тим піддержати духовне життя у собі і нормальний психологічний стан, і тут на землі зостатися і вірним Богу, і своєму народу, але так зможемо і наслідувати Царство Божє. З Богом Святим! Радіо Лада. Радіо Лада.